Научно-исследовательские суда «Джеймс Кларк Росс» и «Бельгика», переданные Украине, Великобритании и Бельгии, получили новые названия. Церемония переименования прошла на Одесском морвокзале в присутствии президента Украины Владимира Зеленского. Глава государства полагает, что новые суда помогут вернуть украинской науке прежние позиции. Мені сказали, що я перший президент, який розмовляв з нашими хлопцями та дівчатами, науковцями, які знаходяться в Антарктиді на станції Вернадського. І ми проговорили, що у них не було жодного судна, у наших науковців. До речі, якщо вам цікаво, з 91-го року Україна втратила 36 суден. Жодного судна не було в незалежній Україні. На сьогодні побудувати наукові судна так швидко неможливо. Ми починаємо цю програму. Як науковці сказали, що зробити, ми так і зробили. Ледокол «Джеймс Кларк Росс» стал ноосферой, а Бельгику назвали в честь директора Института морской биологии Национальной академии наук, доктора биологических наук и профессора Бориса Александрова, трагически погибшего 2 года назад в страшном пожаре на Троицкой, 25. Були, скажімо, листи прохання від цілого ряду наукових установ і університетів, в першу чергу одеських, з тим, щоб вшанувати пам'ять дуже видатного українського науковця, саме морського біолога, людини, яка повністю все своє життя присвятила саме нашому Чорному морю і, на жаль, трагічно загинула. Назва «Ноосфера» – це абсолютно пряма відсилка до наукової і філософської спадщини нашого великого земляка, академіка Володимира Вернадського. І тут якраз це абсолютно не збігся. Саме абсолютно логічно, що оскільки наша антарктична станція називається «Академік Вернадський», а наше антарктичне судно називатиметься на честь його вчення.